Це нормально, а на кожного. У нас зараз тут 150 людей сидить. Звісно. 3250. 3200. А він більше виходить. І це в мегабайтах. Сонце моє, мій жовтий карлику, ти скажи, чи не знаєш, бува, що ти з спектрального класу жила, правда твоя, такому гарику, загарячий, яка водночас, на лиш хвилини роз'єднують нас. Гей, сонячні вітри, 100 мільйонів миль на перепоні. Сонце спалахи зітри, і подаруй мені фотонів. Every song that's living, stop it.